Кенні Спрейні, що ж, так як я сказав у відео, що відео на що вийде на каналі, зараз вас очікує реакція на Лейс Рифлені новий смак, я купив ковбаски з гірчицю. Ви в мене спитаєтесь, уже пачка відкрита. Так, бо я відкривав її для YouTube Short. Один зняв YouTube Short і відкрив чіпси. Це на всяк випадок, якщо це відео не зніметь, і я наїмся на камеру, а відео не зняло, і ви тільки скажете, та ти не купував чіпси, ти знайшов цю пачку у смітнику YouTube, і ти просто показав, ну, типа, я з'їв всі чіпси, сьогодні задача з'їсти всі чіпси. І дивіться, я такий все зараз з'їм, і потім записую, пояснюючи відео, не записало. І ви мені тут таки кажете, та ти взяв цю, знайшов десь у смітнику пачку, і ти не купував чіпси, ти просто нам показуєш пачку, а чіпсів ти не їв. Так ось відеодоказ, YouTube Short під Федеріко Феліні. З'їв я чіпси на Федеріко Феліні, так що буде доказ. Якщо це відео не зніметь, ви маєте доказ. Все, щоб два рази я не йшов у магазин. Все. Починається в нас реакція. Поїхали, заставка. Деніс Френі реагує. Деніс Френі реагує. Сьогодні буде реагувати на чіпси картопляні зі смаком ковбасок з гірчицею, чіпсею, чіпсею. Погнали, друзі. Вже впало пару чіпсинок. Поїхали. Спочатку зачитаємо коментарі. Коротше. Прокоментував вчора під роликом Олександр Ткачук. Думаю, якщо ти будеш читати, це буде ще цікавіше дивитися і слухати. Тому чекаю читальний контент. Я думаю, читальний контент може вийти, але десь у червні. А може навіть і в травні. Подивимося, поки що я буду їсти. Може і завтра читальний контент і вийде. Подивимося. Просто, ви розумієте, немає весь час... Не може так бути, що весь час в мене буде гроші на їду. Тому буде для вас читальний контент. Все, поїхали тепер їсти. А читальний контент буде пізніше. Тому, я думаю, ви мене розумієте. Все. Ой. Перед тим, як я поїм, я зап'ю компотом. Чекаєте реакцію на самий компот? Пишіть в коментарях. Бо зараз я оцінку компоту не даю, тому що на нього не реагую. Все, чіпси. Пам'ятаємо, що якщо я буду швидко жувати, м'язи будуть боліти. Тому жую повільно. Чуть я гірчицю. І ковбаски теж. Пише апетитно. Подивіться, як багато чіпсів. Нормально, нормально. Але більша частина пачки повітря. Такі справи. Я зачепив бутилку. Хотів показати. Добре, їмо на камеру. Дайте мені ще раз знати в коментарях, чи любите ви, як я їм на камеру. Ну, думаю, як буду читати, буде краще. Бо написав Олександр, що краще. А от ви що більше будете дивитися? Як я їм на камеру, чи... Чи читати, як я буду. Пишіть в коментарях, важлива ваша думка. Кожного. Пише рифлені. Рифлені, що типа такі палички. Смугасті, так.
Доволі таки смачно. А, ви хочете вже почути оцінку, зараз скажу. Тільки поставлю 8 балів. 9-10 ні. Це гірчиця якась така, чути більше гірчиці, ніж ковбасок. Тому така оцінка. Якби чути було добре ковбасок, ніж гірчиці, було б може 9. Так, 8 балів. Були лейс, ну в магазині були лейс зі смаком солі. Просто солі. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви, щоб ми попробували лейс з сіллю. Пишіть. Смачно. Зачитаємо дату виготовлення і срок придатності. 8 лютого цього року запаковано. 28 червня закінчується срок придатності. Всього лиш. Чотири місяці? Чекайте, точно 4? Ну, напевно, такі справи. Шість місяців, щось... Чи що я? Що я взагалі порахував? Чекайте, щось не то. Чотири місяці, так. Щось я перевірив, чи правильно, чи правильно. Чотири місяці, ну... Не знаю, я думав, чіпси можуть... І рік, і два. Виходить, що ні. Виходить, що ні, бо картопля видно. Смачно. Ця пачка 38 гривень. Вроді дорого. А вроді ні. Ні. Та за 40 було чуть-чуть більше. Ні, ну в принципі можна наїстися, та. В принципі смачно. Як я люблю чіпси. Я навіть вас не буду питатися, що ви любите. Ясне діло. У мене була ідея. Зробити домашні чіпси. Картопля є. Олія є. Всього лише посмажив на олії і готові чіпси. І посолити. Або приправу можна. У мене є грибна приправа.
Овочева приправа і, здається, грибна. Можна зробити зі смаком овочу або гриби. Чекайте, напишіть в коментарях, чи хочете, щоб ми з вами приготували чіпси. Я, може, приготую. Ось така чіпсина. Яскравий смак чіпсів Лейс з натуральної картоплі. Важко переплутати з чимось іншим. Завдяки запашній приправі та хрусткій рифленій текстурі. Чіпси Лейс наповнені насиченим смаком. Що ви любите більше? Лейс чи Прінглс? Пишіть в коментарях. Я, напевно, Лейс, бо Прінглс дорожче. Все окей. Доволі таки багато. Думаю, що все-таки скоро вас чекає читальний контент. Тому що я ні копійки не заробляю свого контенту. А тратитись кожен день, ви самі розумієте, дорого. Тому приходиться ось ця пачка, щоб наїстися 38 гривень. Тому тільки буде читальний контент. Все одно, якщо купити книжку за 200 гривень, її, може, мені на місяць стане читати з вами. Тому такі справи. Ні, можна більше місяця. Залежно, скільки там сторінок. То я знайду щось тут. Покажу, скільки ще чіпсів у мене залишилося. Дивіться. Ось ще скільки. Небагато, небагато. Коротше, на стадії доїдання. Доїдаємо. Я хотів найбільше попробувати лейс з крильцями. Але, думаю, куплю кубаси з гірчицею. Недобре. Не так смаж. А ті з крильцями ще більше. Тому такі справи.
Ой, доїдаю. М'язи болять. Це такий швидше хрустів. Приходиться багато їсти. Дивіться, друзі. Значить, що я зроблю? Вдруг це відео все-таки не зніметь. Хоча я сказав, що всю пачку, так? Ну добре, сьогодні я довіряю камеру, все доїдаю. Добре, буде по-вашому. Я все-таки YouTube Shorts зняв. Ой, смакота. Ой. Ну, можна їсти. Залишки не доїдає. Ой. Так, ще позбираю столика, типу, всьому. Буду після цього ролика замітати. А що замітати? Ось чому замітати, зрозуміли, так? Все. Ми доїли, так як я обіцяв. Надіюся, це відео зніметь. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобався контент, де ми їли, поставте лайк. Підпишіться на канал. І буде вам все найкраще. І ви знайдете під подушкою... Подушку. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, зачитаю вас в наступному відео. Мене звати Деніс Френі. Всім дякую за перегляд. Побачимось завтра в новій реакції. І сьогодні чекайте YouTube шорти. Кліпів не буде, тільки шорти. Пока!